Під парканом речового ринку сьогодні зібралася частина його підприємців. Їхні торгові кіоски реконструюють. Люди кажуть, у них згоди на це ніхто не питав. Людей мали би за місяць попередити згідно господарського кодексу, що проводиться реконструкція. Цього терміну було витримано тільки в четвер-п'ятницю, людям сказали. Не надали проектно-кошторисну документацію, згідно якої має проводитися реконструкція. Просто викидають людей з наміром, щоб на їхнє місце поставити того, хто більше заплатить за те місце. Кажуть, за реконструкцію платили й самі. Називають чималі суми. Від 2,5 тисяч доларів до і вище. Такі кіоски, як у мене, от вже люди реконструювали його, і вони вартують 3 тисячі доларів. Хто платить доларами, хто платить гривнями. Але дізнатися, куди пішли кошти, люди не можуть, бо договору з керівництвом ринку про проведення реконструкції не бачили. Сьогодні ми бачимо такий випадок, коли підприємця намагалися демонтувати контейнер, замість нього поставити зовсім інший. Побачити, як проходить реконструкція та виселення підприємців з торгових кіосків, не дозволила охорона. Це частна територія, сьогодні вихідний день. Назарчук, як люди сторонні зайшли на територію вихідний день? Вийдіть, я не дозволю знімати. Тут зараз дзвоню в міліцію, вас випроводять. Що ви проникли на охороняйний об'єкт? Міліція не приїхала, але територію ринку довелося покинути. Підприємці ж не розгубилися. Звернулися до Комітету захисту прав людини. Ми маємо за мету вивчити детально всю документацію і будемо допомагати захистити все ж таки права людей, які зараз явно порушується. Керівник ринку Володимир Рабінюк у телефонній розмові всі закиди у свій бік спростовує. Каже, реконструкція кіосків триває за кошти адміністрації. Підприємці нічого не платять. Після встановлення нових контейнерів продавці повернуться до своїх робочих місць. Анна Яцюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.